Це наші 5 тепличок, в яких ми вирощуємо квіти. Зараз ми вам наглядно покажемо, що знаходиться всередині. Микола та Валентина Кобильники вирощують контейнерні квіти 5 років. Микола за освітою – інженер-механік, навчався в Одесі і раніше працював за кордоном. Там, каже, і познайомився з майбутньою дружиною. Валентина родом з Миколаєва. Вернувшись з-за кордону, ми вирішили, потрібно займатися чимось на землі, так як земля годує. І ми поставили першу тепличку і посадили в ній там різноманіття. І салат, і шпинат, і помідори, і огірки, і перець, і трошки квітів. Далі, каже Микола, зосередилися лише на квітах. У їхніх 5 теплицях понад 50 різновидів квітів, кожен з яких має по декілька сортів. Найбільше тут сурфіній та петуній. Також є лобелія алісум. Із недооцінених – це ось такий низькорослий декоративний тютюн. Він також розростається досить таким компактним, але гарним кущом. Ця теплиця має площу 150 квадратних метрів. Температура повітря тут від 12 до 16 градусів тепла. Тут у нас знаходиться сульфінія. Ми в цьому році маємо близько 50 сортів. Різних кольорів, різних сортів, різної сили росту. Ми дуже сильно полюбляємо дрібненьку квіточку, так як вона дуже легенька в догляді, гарно формує кущики. І вона є невибагливою, скажімо так. Вона не потребує якогось особливого догляду. Це багатьма любима серія, сортосерія зіркова. Люди її полюбляють за її такий розмальований листочок. Вона знаходиться в декількох кольорах. Микола розповідає, як правильно саджати квіти у горщик. Каже, важливо підібрати об'єм кашпо. Якщо це рослини такі, як бакопа, лобелі, які мають слабку кореневу систему, для них буде достатньо 23 діаметр, це 3,5 літра. А якщо ви хочете пишатися гарними квітами, великоквітковими сульфініями і зробити якусь комбінацію з посадочки, я би рекомендував брати 25 горшечок, 5 літр. А в ідеалі можна і вбрати 8 літр, це буде ще краще. Це рослині буде достатньо місця і вона покаже вам всю свою силу і красу. Далі, каже квітникар, рослини пересаджує у 12-літровий горщик. Він висаджує квіти у торфосуміш, яку купує у спеціалізованих магазинах. Для гарної посадки нам потрібно вибрати правильний субстрат з кислотністю 5,5-6,5. Це в нас професійний субстрат литовський. Його можна змішати 50% професійного субстрату, можна взяти чорнозему і піска. Під час садіння рослин у кашпо квітникар радить враховувати сорт та об'єми квітів, щоб вони добре поєднувались між собою. Це вербійник манечистий, він не цвіте, його використовують тільки в вигляді декорацій. Він буде спадати, люди люблять якісь ампельні рослини, він не цвіте. Бакопка буде гарно цвісти білу, буде також спадати вниз. А іпомея батат буде возвишатися і вона наросте гарно, гарний такий кущик. Квітникар показує ще один варіант поєднання квітів у горщику. Це бакопочка, вона має слабшу кореневу систему, її ми рекомендуємо садити трошечки більше, по 3 кущики. Це може бути монотонна комбінація, а може бути комбінація з білого, синього і рожевого. І через місяць-півтора у вас буде отака гарненька підвісочка. Найпоширеніші контейнерні квіти – петунії, каже Микола Кобильник. Зараз ми беремо сортосерію «Петунія Віста». Це сорт Сільверберрі. Для того, щоб пришвидшити ріст кореневої системи, ми трошки обриваємо коріння. Це трошки стрес, але це пришвидшить ріст кореневої системи і подальшому росту рослини. Це віста бубельгум, також потрібно трошки корінчики його обдерти. Ми садимо. Ці дві рослини будуть одинаково зростати, вони будуть мати гарну форму. Подальшому для цієї рослини потрібне живлення в вигляді добрива. Бажано на цьому не економити. Деколи можна там селітру дати, але селітра вона закисляє ґрунт, вони будуть жовкнути, вони будуть погано розвиватися. Треба використовувати якісь комплексні професійні добрива. Поливати рослини потрібно залежно від погоди. Головне, каже квітникар, не переливати. Також не варто ставити горщики з квітами на сонці, каже чоловік. Квітнути рослини у кашпо можуть до листопада. Зараз ми собі не представляємо нашого життя без цих різноманітних барв.
Ми ще цей сезон не закінчили, а вже закупляємося насінням на наступний рік, вже дивимося каталоги, новинки, що є. Ми спілкуємося з різними людьми. В Ірпіні і в Бучі там будинка не лишилося, а люди захотіли обсадити собі клумбу, тому що це їм гріло, і це їм давало якусь надію і якісь кольори в цьому житті. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.